Цього лікаря, безперечно, знає кожен житель нашої громади. Це наш улюблений дитячий отоларинголог Наталія Іванівна Гайдаржи. Лікар, як її називають, від Бога. Професіонал своєї справи, котра постійно вдосконалюється і розвивається. Ця ніжна, тендітна, красива жінка-лікар прийшла на допомогу не одній сотні дітей і дорослих. Тільки починаєш з нею спілкуватися і вже відчуваєш, що перед тобою не тільки фахівець своєї справи, а ще й добра, чуйна, порядна людина, котра і підтримає, і допоможе. Стати лікарем Наталія Іванівна вирішила ще в дитинстві. Лічила кукол, подруг, сестру, найголовніший пацієнт була. Вона досягла своєї мети, закінчила Одеський медичний інститут і ось уже 20 років лікує своїх маленьких пацієнтів, котрих любить до безтями і щиро в цьому признається. Діти для неї понад усе. Хоча дитяча отоларингологія – це справа не із легких. Чи не розривається у вас серце від болю, коли ви чуєте крик маленької дитини? Завжди, звісно, больно десь внутрі, але це треба зробити. Особенно, когда какие-то манипуляции делаешь, заведомо знаешь, что это больно. Даже с болью, ну, работаем. Как вы считаете, что наискладнейше в вашей профессии? Больно и обидно, когда пациент приходит с хронической проблемой, и ты заведомо знаешь, что она невыполнима, это состояние мы не улучшим никак. Вот тут уже, конечно, огорчение, горесть, что ты ничем не можешь помочь. Невід'ємним атрибутом кожного отоларинголога є рефлектор, за допомогою якого він оглядає пацієнта. Народі ще кажуть спіймати зайчика, саме він дає можливість висвітлити проблемну зону. І хоча тримати його постійно на голові не так вже й легко, але з плином часу лікарі перестають його відчувати. Так як є він одним з тих інструментів, котрі допомагають правильно діагностувати і лікувати хворого. Рефлектор, який виносить більшу частину свого життя, чим він є для вас? Рефлектор уже срастается с лор-врачом, так сказать. Мы уже не замечаем, как ношение очков со временем люди не замечают, так и мы уже свои рефлекторы. Скажу честно, первый рефлектор был для меня как даже наказанием. Эти головные боли, это я думала, боже, я всю жизнь буду его ощущать. Но первый год, наверное, и как-то вот свыклась. І я храню свій перший рефлектор. Це правда. Мій студентський рефлектор. Всі без винятку в нашій громаді знають вас як гарного спеціаліста, професіонала своєї справи. До вас ідуть, вам довіряють своїх дітей. Скажіть, будь ласка, чи важким був оцей шлях становлення від лікаря-інтерна до лікаря-професіонала своєї справи? Я немножко опыта набирала, будучи еще студентом, потому что, начиная с третьего курса, я четко знала, что я хочу быть именно отоларингологом. Я ходила на научный кружок. Нас тогда еще учили пользоваться рефлектором, потому что не все это умели. Еще будучи студентом, я начала заниматься этой узкой специальностью. И дальше набирая по чуть-чуть свои знания, умения. Спасибо, мне везло с коллегами. Чи хотіли ви, щоб ваші діти продовжили вашу справу? Даже, собственно, ничего и не объясняла, не разъясняла. Они все видели это изнутри, так сказать. Это ориентация, это бессонные ночи, это вызов, это телефонные звонки круглосуточные, эти вызова. Поэтому дети сами решили. Это очень тяжелый труд, мы туда не хотим. Складних випадків в практиці Наталії Іванівни було чимало, та є такі, котрі вона пам'ятає і через роки. Тому що все, що стосується здоров'я дітей, пропускає через своє серце і душу, не тільки як лікар, а і як мама. А які приклади з вашої практики вам запам'ятались на все життя? Ну, во-первых, в дитячій практиці інородні тіла. Це просто ежедневно практически достается бусинки, монетки, пуговички и так далее, и так далее. И вот в этом году у нас был такой случай. Мама привела ребенка после Нового года, потому что сбор елки было. И часть новогодней игрушки с гирлянды, видимо, такая фольга, плотная фольга, приклеилась на небо ребенку. Ни шпателем, ни я ее вижу. Размер фольги я понимаю такой, что если она отрывается сама и попадает в дыхательные пути, то даже не хочу произносить это вслух, это летальный исход. Поэтому отступать некуда. И куда-то отправлять ребенка возможности тоже нет. И его нельзя никуда везти. Это надо решать проблему сейчас и сегодня. Ребенок, конечно же, не дается. Мама тоже в панике. Но мы победили эту игрушку, так сказать.
Мама бедная выдохнула, но я больше выдохнула, потому что это было нечто. У меня уже и голос дрожал, и сліза проступила. З особливою теплотою і вдячністю згадує Наталія Іванівна свого вчителя, наставника Василя Савовича Затулу, нашого світилу медицини, котрий весь свій професійний досвід з любов'ю по-батьківськи передавав їй. І вона не могла приховати сліз, коли говорила про нього. Я успіла отримати у цього доктора, це колосальний досвід. И поэтому эти годы, которые я проработала с ним, это останется навсегда. Опыт і знання, і уміння. Користуючись нагодою, Наталія Гайдаржі звернулася з проханням допомогти дітям з родженими вадами слуху. На сьогоднішній день їх 10 на обліку. В основному вони забезпечені слуховими апаратами за рахунок батьків, що дає їм можливість краще чути цей світ. Та все ж таки спонсорська допомога стала б їм нагоді. Поэтому, если кто-то сможет оказать дельную помощь финансовую этим детям с проблемами слуха, и я, и родители, мы будем очень благодарны вам. Можливість вільно дихати, добре чути і легко говорити робить наше життя повноцінним. То, що потрібно знати, аби стати справжнім лор-лікарем. Отоларингология пересекается, переплетается со всеми другими дисциплинами, поэтому тщательно собранный анамнез у пациента, объективный статус и сопутствующие какие-то обследования, все это в целостности и вырисовывает картину, диагноз данного пациента. Поэтому отоларинголог вроде как и узкая специализация, но в то же время мы обязаны просто быть в одной упряжке с остальными специалистами. Поэтому мы где-то в этой упряжке тоже имеем свою нишу. Мы встречаемся с вами в день вашего профессионального свята, то что вы маете гарну нагоду привітати всех своих коллег. Я, конечно, с большой радостью хочу поздравить всех своих коллег отоларингологов с таким замечательным праздником. Я с прискорбием хочу опять же отметить ушедшего из нашего сообщества отоларингологов Затулу Василия Савовича. Он был, правда, светилой, и мы на него равняемся. Я желаю своим пациентам, не только коллегам, но и пациентам свободного носового дыхания, звонкого голоса и музыкального слуха. Мы вас теж вітаем с вашим профессиональным святом, здоровьем, міцного благополучия, семейного затишку и плідно працювати ще багато-багато років заради збереження здоров'я маленьких жителів нашої громади. Всего вам самого найкращого. Спасибо большое. Замечательного человека, профессионала. Наталю Іванну Гайдаржі, лор-врача, я поздравляю с ее профессиональным праздником. Я работаю с ней более 5 лет. Это замечательный человек, добрый, отзывчивый. Ее любят в коллективе, ее любят пациенты. Всех ей благ, здоровья крепкого, профессиональных успехов, побед. Всего самого доброго в работе и в жизни. С праздником! Тож вітаємо всіх отоларингологів, котрі люблять свою професію, стоять на варті здоров'я людей з професійним святом. Нехай ваша праця приносить вам моральне і матеріальне задоволення, а ваші пацієнти одужують і завжди з вдячністю згадують своїх лікарів. Здоров'я, щастя, миру вам і сімейного затишку!